поздравлені. То відео се наредила за все наши новые члени, которые имели свое первое наручило в каталогу штабилка 7. Такой каталог изгледал. Вилял от 27 апреля до 17 мая. И так мы имели супер акцию за новые члени. При наручилу за 60 евро из каталога подите код дарила приправило 30 евро за ваш первый накуп. Ін при знеску за 60 сте имели 20% попуст на целотно наручило, и потом ще минус 30 евро дарильный бонус, и потом на концу плачали сколько там 20 на 20 евро. І все ті, які сте плачали своє наручило до 17 мая, вам сюди припада ще додатно дарило. І мати прашок, мягчалець і отстранювалець мадажів. И те изделка легко же сюда просто приели с своим другим наручилом. И сюда вам покажем какой-то изделки додать в наручило и как же на угодности шеи мати. Так, на зачатку гремо на Faberlic Pick.com и приявимося в свой особний кабінет. А потім гремо надалюємо з наручилом. На слов домачі мама, гремо наприй. Мінімальний знесок наручила може бути за 18 евро. Так, і тільки припоручим вам на страні N60 каталогу і мамо супер акція за комплект кремець океаном. Ніч ТВ 4 ніч. Так. И на ніч дивит 4-2. И маму кремицу, которую легко управляемо код дневную, код ночно. И маму ночную маску за образ студии. Легко ее управляемо код маску, легко код ночную кремицу. Читу крему бомо имели код дневную, то потом легко управляемо код ночно. Поглядите, цена этой кремицы 18 евро прийде. А пак в акции будете видели, как на угодности и на какой цене прийде комплект. Так, тут глядимо мінімальний знесок і маму і надалюємо. Так, сюди в промоціях. Тут і маму каталог, легко N додамо, легко 2, попит 30 центов. Каталог за наслідника трошка обдобія. Так, и тут и мама наша дарила. За первый карак пише из каталожка обдобия 7. От прямо і сюди видимо 3 скупини. Перша скупина і маму прашек. Саме треба додати, абсолютно застой. 2 рецимо не пошло. Хер само N припадок дарила. Потім і мама мягчалець. І мама отстранювалець мадажів. Все зберемо. І 3 зділки маємо в нашому наручилу. Потім при своєму наручилу із прежнього каталога сте придобили обв'язно бонуси. Одвісно, як же не був знесок вашого наручила, і одвісно, як сте наручили, кілька точок сте добили, сюди ці точки легко іскористимо в Faberlic клубу і замінимо їх на дарила. Так, і мамо питин 30, зато бомо зачили скупили питин 30 бонусів. І тут легко зберемо то, кай жлімо, кай нам понудіє. І мамо кай кремиці блюм, пена за бритье, мицеллярный лосьон, защитная крема 15 фактор, шмінки, лаки. Легко і зберемо N зділок тука і то поміням бонуси ми скористали питин 30. Легко на місто цієї кремиці чию і збрішимо. І гремо взамемо із зділки із другої скупини. Із 30 і recimo і 5. Да? Легко 5 20 і 10.
легко 20 и 15. В главном поглядите кайбі ви жалели, і зберете ті ізділки, які жаліте. Тут, recimo, легко 3 інаких. Ага, не, слабо з математикою, 2. Так, 2, і потім в скупіні пит, ага, маски ні, так от само то легко взамемо. 2 маски мамо, 30 бонусів ми скористали, то по мені ще кілька пит і мамо бонусів, які взамемо легко в наслідному наручилу. Так, сюди тільки мамо ще розпродаю до 70% попусту, тоді легко гристи поглядите кай мамо, і на які жаліте ізділок, тоді тільки взамете цінніє. Потім тестери, в тему каталогу ще як нові члени, ви маєте 50% попуст на тестері. Інче будете отлочили, не wiem, как же парфумчик взяти, как же начистило, собі да потім сплачик, в насліднім каталогу тих угодностей же не будете мали. Если да тестер парфума, да, 30 вам центов прийде на місто 70. Зато припоручам і легко ще 2-крат цінніше і мати можливість придобити. Так, обов'язково притиснемо Accept Promotion. І поглядamo цілотно наручило. Імамо із клуб Фаберліка 2 маски за образ. Імамо наша дарила за стонь. 2 каталога. І 2 кремиці. Ціна кремиці колькою була 18 євро. Сюди імамо ціну за одну кремицю 9 євро 19 центів. 2 крат цінніше. І заключимо наручило. И сюда поглядите, при тему наручило мы имели поновно 14,70 точек, которые потом будут нам в клубу Faberlic подарили 14,70 бонусов, да легко зберемо, как ж на друга дарила. Інформація гліде достави і гліде тієї пошивки мамо тукай. Чи наручило бо плачено такой, тукай приближний датум достави нам пише 8.6. Так, потім, код нові члени, ви маєте ще угодності і легко надалюєте старт програм. Мотиваційний програм, старт програм, кому како ближе бесіда. І тукай імамо тако, при наручилах із каталога штавілка 8 за 400 євро, але за 90 євро легко потім взамете ізділки по посебній ціні. Чи познесок наручила за 50 євро в каталожка ціна, за 6 євро потім взамете комплект цініє, чи бо за 90 євро потім наручило, але наручила, а потім комплект взамете саме за євро 9,90. І тукай 9 кораковий мамо, і сюди вам покажемо, як шні зділки припадає, чи бо сте сповнювали те кораки. Так, корак 2. Легко зберете енот прашков і осанюваль смадежів. Тоді, але за ціну колько? За 6 євро, але за євро 9,90. Потім третій корак имамо кремы Варио, дневная и ночная кремица, эликсир, который кулю на вашу избиру, и кремица Завека. Потім Oxyology комплект, тоді легко зберете відповідно від типу кожи. Декоративна косметика, 6-й корак комплект чистил, 7-й корак креми Експерт помлаювальні, 8-й корак декоративна косметика, і 9-й корак парфум женські мошки і гель за туширование парфумірований, тоді мошки і женські.
До угодності самосизначення і легко надалюєте ще наприй придобивати дарила, угодності і попусти.